Басейн «Дельфін» не працює вже третій рік поспіль. Відтоді, як його визнали непридатним до експлуатації. В те, що він відновить свою роботу, тренери відділення сплавання вже втратили віру. Проте 19 лютого на своїй сторінці народний депутат від 96-го округу Ольга Смаглюк-Василевська повідомила, що найближчим часом з'являться кошти для повного ремонту басейну. І він знову запрацює. Виконавчим комітетом Славутицької міської ради до регіональної комісії була направлена заявка на участь у конкурсному відборі проєктів, що можуть фінансуватися з Державного фонду регіонального розвитку. Це був проєкт саме реконструкція критого басейну. Всім славучанам він знайомий як басейн «Дельфін». От, значить, що необхідно сказати? Що згідно рейтингу, от у мене тут рейтинговий список проєктів, що брали участь у попередньому конкурсі відборі, проєкт набрав найвищу рейтингову середню оцінку проєкту. Це 64 оцих рейтингових бали. Після попереднього конкурсного відбору проєкт був направлений на комісію при Мінрегіоні. І там вже завдяки спільній роботі з народною депутаткою Ольгою Василевською-Смаглюк комісія схвалила цей проєкт. Що необхідно зазначити, що кошти на реконструкцію цього об'єкту, вони залучаються в межах співфінансування. Якщо трішечки по цифрах, то це виходить порядку 38 мільйонів гривень. Це кошти саме Державного фонду регіонального розвитку. І 4 мільйона – це кошти місцевого бюджету. Тож сподіваємось, що все ж таки наш басейн запрацює. За ці кошти що планують зробити? Зовнішній ремонт, внутрішній ремонт? Що саме? Згідно проєкту, тут є декілька рішень. Це архітектурні будівельні рішення і інженерні рішення. Тобто планується перевлаштувати повністю приміщення, це заміна отеплення, труб, також повна заміна технологічного обладнання басейну, це ж таки і заміна плитки. Я знаю, що телеканал «Медіа Дім» знімав інтерв'ю з директором управління УФКСТ, там він більш детально розказував, тому раджу всім передивитися. І там є деяка інформація, що планується саме реконструювати в цьому басейні. Також у Славутичан виникло таке питання. Якщо відбудеться реконструкція, чи не буде так, що потім цей комплекс передадуть у частні руки? Таких розмов не було чи навпаки було? За ту інформацію, якою володію, таких розмов не велося, що наш об'єкт, басейн «Дельфін», буде переданий у якусь власність там приватну. Чекаємо з нетерпінням початку ремонтних робіт. Бо басейн «Дельфін» – це можливість навчати дітей плавати з раннього віку. А плавання – один з видів спорту, що зміцнює серцево-судинну систему, розвиває дихальну систему, збільшує витривалість та загартовує малюків.